Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про те, як працює система безоплатної правової допомоги під час дії карантину. В нашій студії директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Людмила Яцуба. Вітаю вас. Добрий день. Людмила Яцуба – директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, магістр права. Закінчила Національну академію внутрішніх справ України за спеціальністю правознавство. Має сина. Хобі – катання на велосипеді, лижі, водні лижі, танці, шиття, гра на фортепіано. Людмила, ще раз вас вітаю. Тож, в Україні зараз запроваджено карантин. Карантинні заходи, які змінили звичайний перебіг життя кожного українця. І скажіть, будь ласка, як зараз працює система безоплатної вторинної правової допомоги або взагалі правової допомоги? Дякую за запитання. Дійсно, сьогодні такий час, коли нас, мабуть, перевіряють на міцність наших громадян, державні органи, і взагалі кожна людина повинна щось зрозуміти, і життя наше вже не буде таким, яким було до перебігу карантину. Так, згодна з вами. Але треба витримати цей час. І ми справимося, я впевнена. І я хочу сказати, що система безоплатної вторинної правової допомоги не припиняє свою діяльність, вона працює, вона діє. Звичайно, трішечки змінився режим її роботи. По-перше, ми повинні думати за наших громадян, за те, щоб максимально уберегти і працівників системи безоплатної правової допомоги від хвороби, і людей, до яких до нас звертаються. Тому в наших центрах і наших бюро частково запроваджено дистанційну форму роботи. Тобто люди по можливості, які мають технічні можливості засобами електронного зв'язку, виконують якусь роботу вдома. До нас звертаються люди в основному в період карантину онлайн. У нас започатковано дуже багато чат-ботів в телеграм-каналах, багато сторінок місцевих центрів і регіональних центрів є в Фейсбуці, в соцмережах іншого характеру, таких як Інстаграм. І до нас кожен громадянин може звернутися в першу чергу онлайн. Написати листа, звернутися на сторінках, написати на електронну пошту, написати працівникам наших центрів, звичайно. І жоден лист не залишиться поза увагою. Крім того, в умовах карантину створено інші онлайн-площадки, де ми відповідаємо і консультуємо наших громадян. Що це за онлайн-площадки? Це такий онлайн, Slack є таке, можливість в Slack відповідати, де ми в Slack обговорюємо ті технічні питання, як ми відповідаємо нашим громадянам. У нас є таке поняття омніканальна робота з клієнтами. Це стосується тих людей, які хочуть отримувати питання на відповідь правового характеру терміново або не без можливості зателефонувати до нашого контакт-центру. Звичайно, працює 0800-213-103 телефон, за яким кожен громадянин... Тобто теж кожен може зателефонувати, так, і отримати відповідь? Так, звичайно. Крім того, сьогодні кожен громадянин може отримати розширену консультацію, оскільки можливості прийти у багатьох немає. Тобто в звичайний час ви запрошуєте потім до себе, так, і там вже пояснюєте всі відповіді, даєте на поставлені питання. А зараз це так, в форматі телефону. Якщо раніше людині давали інформацію про розміщення того місцевого центру чи бюро, куди вона може звернутися, принісши всі необхідні документи, то сьогодні це переведено в дистанційну форму, в онлайн-форму, в онлайн-консультації. І якщо все-таки людині необхідно
необхідна вторинна правова допомога, тобто представництво інтересів в судах, складання документів процесуального характеру чи представництво перед іншими органами, складання заяв, то в такому разі людина може звернутися до центру, звичайно, дотримавшись всіх умов карантину, це маска і рукавички, прийти до центру і в скриньку залишити той пакет документів, який вона вже буде знати, поговоривши по телефону з тим чи іншим працівником. І за цими документами вже приймається рішення про надання людині вторинної правової допомоги, призначається адвокат або працівник центру, який надалі буде працювати з такою особою. Оскільки суди не припиняють свою діяльність, тому ми ваша також робота працюємо. Теж не зупиняється. А взагалі, ні в якому разі. В центрі стало роботи більше чи менше під час запровадження карантину? Я б сказала, що роботи не поменшало, але вона змінила трошки свій формат. Тому що якщо раніше... Інші запитання, так, мабуть? Інші запитання, інші форми відповідей. Я знову повторю, що якщо раніше ми спілкувалися онлайн, з громадянами, то на сьогоднішній день працівники так само відповідають людям на їх запитання, які виникають, але в телефонному режимі. Крім того, розуміючи, що питань специфічних побільшало в умовах карантину, наші працівники, чесно кажучи, беруть навіть телефони додому центрів і в вихідні дні також відповідають на запитання. Ну, звичайно, виключаючи на ніч. Один з таких телефонів – це телефон місцевого центру. Я його озвучу, якщо раптом у людей виникнуть термінові нагальні питання. Це 098-044-2995. За цим телефоном жителі нашої області можуть отримати консультацію будь-якого правового характеру. Добре, дякую вам дуже. А зараз взагалі дуже багато фейкової інформації, дуже багато маніпуляцій, і вона шириться з великою швидкістю. Тож, можливо, до вас також звертаються з запитаннями різного характеру і також за допомогою, так би мовити, щоб навіть спростувати, можливо, якусь інформацію. Не можу з вами не погодитись, тому що справді на сьогоднішній день в зв'язку з карантином ми читаємо на сторінках Facebook, Instagram і на сайтах дуже багато різної інформації, яка не завжди сприймається людьми там однозначно. Деякі не розуміють, а деякі дійсно читають неправдиву інформацію. Тому для того, щоб переконатися, чи правильно людина робить в цій чи іншій ситуації, чи правильно вона зрозуміла навіть текст, який вона прочитала, чи просто запитати алгоритм дій, я раджу кожному громадянину перед тим, як щось робити, зателефонувати до нас і задати всі питання, які їх цікавлять. От приведу приклад. На вихідні дні чоловік з дружиною вагітною їхали додому. І коли вони почули чи прочитали інформацію, що Дніпро закривається взагалі для в'їзду людей з інших регіонів, то, звичайно, виникла паніка, оскільки дружина ще й була і вагітна. А ситуація така, що люди їхали з Кіровоградської області, зареєстровані місце проживання – місто Київ, а живуть, по факту, в Дніпрі. Тому вони дуже переживали, що їх не пустять до міста, і тут же з дороги, з машини вони зателефонували нашим працівникам, які роз'яснили всі нюанси, заспокоїли. Люди спокійно в'їхали в місто без тієї паніки, яку б вони ще пережили декілька годин до цього. Дуже добре, що ви так пояснюєте це людям. Я думаю, ми ще з вами кілька таких питань важливих сьогодні розберемо, які теж вони неоднозначні, їх не дуже розуміють зараз люди. Мабуть, дуже багато питають у вас про відпустки під час карантину, так? Розкажіть детальніше. Звичайно, оскільки люди мають різний склад характеру, да? Люди по-різному реагують на ситуації, деякі хочуть самоізолюватися, і, звичайно, кожна людина має право на відпустки. І
нашому законодавстві передбачено три види відпусток. Ну, на сьогоднішній день вже четвертий з'явився. Це відпустка чергова річна, це відпустка соціальна і відпустка без збереження заробітної плати. Якщо раніше відпустка без збереження заробітної плати була обмежена 15 днів на рік, то сьогодні з'явився ще один вид такої відпустки – це на період карантину, на весь період карантину, яка і цей термін ці дні відпустки не входять до тієї відпустки, яка була раніше передбачена законом. Відпустка чергова має право надаватися, на цю відпустку має право кожен громадянин, який заключив трудовий договір з роботодавцем. І на період карантину роботодавець може погодитися надати таку відпустку позачергово, тобто не за графіком, якщо людина бажає. Є соціальні види відпусток, які надаються людям, які мають дітей, двох і більше, і відпустка без збереження заробітної плати, як я вже сказала, на період карантину, на яку має право кожен громадянин. Звичайно, при всіх видах відпусток, якщо вони надаються, мають бути дотримані всі документальні питання. Тобто це має бути заява, це має бути наказ розпорядження або погодження керівника, де працює працівник. Тобто все має бути в межах норм законодавства. І все, ще один такий важливий момент, все відбувається за згодою, за заявою і згодою. Тобто за домовленістю між працівником та власником підприємства. А таке питання, якщо працівник пише, наприклад, заяву про відпустку на час дії карантину, як ви сказали, а цей карантин, наприклад, продовжується, так? Або ця відпустка пишеться на час дії карантину без якихось дат. Скажіть, як взагалі це робиться? Якщо карантин продовжено, то відпустка, звісно, на час дії карантину також продовжується. Так, це технічні моменти, які також мають бути врегульовані на тому підприємстві, де працює працівник. Я думаю, якщо кожна заява має писатися з визначеними датами. Тобто, навіть якщо на період карантину, це таке абстрактне зараз поняття, тому що ніхто не знає, чи буде продовжено карантин, чи не буде. Але дати повинні бути вказані в кожній заяві для того, щоб видати конкретно наказ, щоб людина розуміла, і щоб все було правильно і відповідно до діючого законодавства. Я думаю, що якщо карантин буде продовжено, то не проблема написати знову заяву на відпустку без збереження заробітної плати на період дії нового періоду дії карантину. Да. І таку заяву не обов'язково приходити в офіс і давати особисто, написати власноручно. Таку заяву можна відправити онлайн. По електронній пошті також. Добре, а скажіть, будь ласка, чи виникають питання щодо юридичних аспектів дистанційної роботи? Звичайно, в період карантину з'явилась така можливість і таке поняття, яке широко зараз використовується – це дистанційна робота. Як приклад, ми також перейшли на частково дистанційну роботу. І хочу зазначити, що така форма роботи можлива тільки, знову ж таки, за згодою роботодавця і працівника і за дотриманням всіх необхідних законодавчих нормативів. Тобто, для того, щоб перейти на дистанційну роботу, працівник повинен написати заяву. Тобто, це має бути в першу чергу добровільно. І підтверджуючи, що працівник має всі необхідні електронні засоби, за допомогою яких він буде виконувати свою роботу. Технічні засоби. Звичайно. Після того власник підприємства, тобто роботодавець, обов'язково має це оформити відповідним наказом, розпорядженням, з встановленням обліку робочого часу, об'єму роботи, можливо, якісь нюанси обговорити часу виконання роботи, встановлення навіть
часу для обіду чи відпочинку, якщо таке необхідно. Тобто такі нюанси я раджу передбачити все в заяві і в наказі про дистанційну роботу. Звичайно, дистанційна робота ніяким чином не обмежує працівників в заробітній платі, в всіх правах, обов'язках, які вони виконували до дистанційної роботи, тобто в офісах. Тому це абсолютно прийнятна на сьогоднішній час форма роботи, якщо такі можливості є і наявні у підприємства і у працівника. Нещодавно, до речі, з'явились нові карантинні обмеження стосовно громадян, яким більше 60 років. Поясніть, кого це стосується, так, і які саме обмеження? Ми знаємо, що люди, яким більше 60 років, вони в групі ризику. Осіб, які можуть захворіти на вірус COVID-19, і ця хвороба може протікати в них трошки складніше, ніж у молодших людей. Саме з цією метою уряд дав можливість, на мою думку, таким людям самоізолюватися і знаходитись вдома, не контактуючи з іншими особами. Тобто, це право особи знаходитись вдома, якщо люди бояться контактувати з іншими людьми і тут змінімізувати ризик захворювання. Але якщо такі особи працюючи, уряд, до речі, вчора буквально уточнив перелік осіб після 60 років, які можуть відвідувати роботу. Якщо люди працюють на там перелік підприємств є. Якщо люди повинні вийти в магазин за продуктами чи до аптеки за ліками, такі люди можуть, звичайно, пересуватися, виходити з дому, звичайно, знову ж таки, дотримуючись всіх умов карантину. Захисту, так. А який порядок надання зараз субсидій під час карантину? Наголошу, що всі державні органи на сьогоднішній день працюють, хто в онлайн-режимі, хто в телефонному режимі, хто в режимі максимального захисту, тобто, знову ж таки, скриньки, без скупчень людей, по одному приймають люди. Тому видача субсидій не зупинилася. Вона відбувається так само, як і до оголошення карантину. Єдине, що будуть переглянуті не обмеження, а норми. З урахуванням 50% збільшення норми використання електроенергії, води, тепла і так далі. Зрозуміло. Зараз дуже багато питають щодо допомоги по частковому безробіттю. І, мабуть, дуже цікаво, так? І до вас поставить питання такі під час дії карантину. Так, дійсно, закон недавно внесено зміни до закону України про зайнятість населення, а саме в частині надання допомоги по частковому безробіттю під час карантину. І право на таку допомогу по частковому безробіттю мають застраховані особи, з якими роботодавцем укладено трудовий договір, крім пенсіонерів, оскільки вони можуть отримувати пенсію. Допомога по безробіттю надається за кожну годину, на якому працівникові було скорочено, передбачено законодавством тривалість робочого дня. Нюансом є те, що подати заяву про виплату допомоги по частковому безробіттю під час карантину повинен власник підприємства, надавши всі необхідні документи, правоустановчі документи, перелік осіб, яким потрібна така допомога, подати до місцевого органу, який займається цим питанням, тобто центру зайнятості. І таке рішення приймається протягом 3 днів з моменту подачі заяви. Тобто дуже швидко зараз, так? Терміни також, мабуть, змінилися. Щодо роботи державних органів під час карантину, ми говорили, що все працює, усюди потрібно звертатися або за телефонами, або онлайн. Окремі адміністративні послуги. Якщо відмовили комусь відносно окремих адміністративних послуг, що робити?
На сьогоднішній день, уже перебуваючи десь місяць, так, ми з вами на карантині, перебуваючи в такому режимі, я не чула, чесно кажучи, з практики, щоб комусь відмовили в наданні адміністративних послуг. Але якщо раптом таке і відбудеться, раптом таке станеться, то це можна оскаржувати в судовому порядку. Угу. Як і завжди. Зрозуміло. Тобто до вас звертатися, і ви вже поясните, що треба робити. Звичайно, ми розпишемо алгоритм дій, ми підготуємо всі необхідні заяви, документи зберемо, докази, і питання буде розглянуто в судовому порядку. Ви зараз проводите дуже багато різних вебінарів та онлайн-лекторіїв. На які теми є, чи усі охочі можуть приєднатися і подивитись їх? Так, ми проводимо дуже багато онлайн-заходів, які направлені на роз'яснення прав громадян і не лише в умовах карантину сьогодні, а й взагалі тих питань, які цікавлять наших людей. Це вебінари, лекції, семінари, роз'яснення, якісь мультимедійні матеріали, які ми намагаємось подати в доступному і цікавому вигляді. І всі ці матеріали, всі роз'яснення люди можуть побачити на наших сторінках у Фейсбуці, на сторінках Інстаграм, на сайті координаційного центру, а також в таких ресурсах, як Ютуб, наприклад, деякі є. Тому кожен охочий, кожен, хто має доступ до інтернету, може приєднатися, подивитися і задати питання. Дуже цікаві, до речі, теми. От я бачила договір оренди землі, основні проблеми правозастосування та спроби їх вирішення. Інша тема – вирішення сімейних спорів, протидія домашньому насильству, також власність подружжя. Це, так би мовити, правопросвітництво таке, так? Ну, ви ж також цим займаєтесь. Так, і я додам, що на сьогоднішній день є дуже цікавий ролик, мені він особисто дуже подобається, про дистанційну роботу, тобто як організувати дистанційну роботу, де є поради і власнику, і людині, яка бажає перейти на дистанційну роботу, тобто працівнику. А також нещодавно ми провели вебінар по пенсійному забезпеченню, що також цікаво. І наші пенсіонери також дивляться, що саме радує. Які відгуки отримують щодо своєї роботи, щодо, наприклад, своїх вебінарів? Ви кажете, що пенсіонери дивляться, мабуть, щось дивляться, кажуть. Звичайно, і дякують, і пишуть, і відповідають на консультації, які вони отримують в письмовому вигляді. Люди не просто прочитали, а пишуть добрі, гарні слова, що означає, що вони в гарному настрої, зрозуміли питання, яке їм роз'яснили, і сподіваються на його розв'язання в кращому руслі. А стосовно пенсії, наприклад, з якими питаннями найчастіше звертаються? Це перерахунок пенсії, це отримання, це перерахування пенсії. Тобто питання, які виникали і до цього періоду. Зрозуміло. Можливо, ви надасте свої особисті поради, як залишитися спокійними зараз у час стресових новин, зараз, коли звичайний перебіг життя змінюється. Що робити? Що ви робите? Мені здається, що найкращою порадою буде людям те, щоб вони завжди залишалися в гарному настрої, з позитивним настроєм і настроєм на найкращий результат. Я думаю, що сьогодні такий час, коли у людей є можливість приділити увагу в собі, в першу чергу, своєму навчанню, своєму розвитку, приділити увагу своїм рідним, дітям, батькам, яким до цього не вистачало, можливо, цієї уваги, в зв'язку з тим, що кожен з нас кудись біг і ходив на роботу. Тому гарний настрій, насолоджуватись життям, Спокійно відноситись, да. Не все сприймати за чисту монету, можливо, фільтрувати інформацію, і все буде добре. І шукати ще перші, так би мовити, первоісточники для того, щоб зрозуміти, так, де правда, звісно, так. І це головне. Бажаю вам міцного здоров'я.
Дякую вам за те, що ви відповідали на дуже важливі питання. А я нагадаю, що в нашій студії була директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Дніпропетровської області, так, Людмила Яцуба. Дякую. На все добре.